Мальчик, ты покушал? Ты не голодный? Ты покушал? Да? Покушал? Да? Розкажи, що ти недовольний мучиш. Що? Все нормально? Да? Ти висипаєшся, щоб іти гулять? Да? Хочеш гуляти іти потім вечором? Ти спиш, їш цілий день, їси, потім гулять, да? Потім опять те саме по кругу, да? Так, да? Да, і що треба робити? Холодильник відкривати з м'ясом, да? От там холодильник. Ти знаєш, як він відкривається? Умієш відкривати? Умієш? Як треба відкривати? Ого.